На 10-му місці гра Хоробре серце по мотивам одноіменного мультфільму від Disney. Ця гра не відрізняється ні графікою, ні геймплеєм, але чомусь затягує. В грі присутні головоломки, різноманітна зброя та одяг для головної героїні. На мою думку, це просто якісна гра, з якою варто ознайомитись. На 9-му місці я розмістив Devil May Cry 4. Я являюсь фанатом серії, тому пропустити цю гру просто не міг. Хоч вона і не є найкращою в серії, все рівно вийшла прикольно. В гру додали нових колоритних персонажів з новою зброєю і прийомами. На екрані традиційно відбувається неймовірне шоу, приправлене енергійним саундтреком. При цьому розробники зробили непоганий сюжет. Mirror's Edge посідає 8-му сходинку в моєму списку. Це паркур від першого лиця. Краще, мабуть, цю гру і не опишеш. Рівні оформлені досить специфічно, активні об'єкти дуже сильно відрізняються. Все інше оточення дуже однотонне. Більшість часу ми проводитимемо на дахах і лише зрідка заходитимемо у приміщення. До управління досить складно звикнути, але гра варта потраченого часу. Це перезапуск серії Tomb Raider і, на мою думку, він вдалий. Ця гра багатьом не подобається через головну героїню, адже всім звичну Лару Крофт замінили на нову. Але сама по собі гра гідна. Дуже цікава і графониста, як на свій час. Додано багато механік, головоломок і, звичайно ж, секретів. Тут розміщу всі 3 частини Uncharted, які виходили на PlayStation 3. Це класні сюжетні ігри в дусі Tomb Raider. Багато з вас про них знає, але в моєму топі вони мають бути присутні. Вас чекатимуть неймовірні пригоди, феєричні відеовставки, головоломки і скарби. Ви розгадаєте загадки світового масштабу, ну і звичайно ж врятуєте світ. I'm trapped in my past. Come now, Alice. It's only a dream. На 5-му місці гра Alice Madness Returns. Здавалося б, це звичайний платформер з елементами слешера, та ще й у всесвіті всім відомої казки. Але мене ця гра не хотіла відпускати. Подача історії дуже класна, казку переробили на похмурий лад з елементами якогось абсурду. Вникати в сюжет дуже цікаво. Оточення в грі одночасно і дитяче, і моторошне. Дуже рекомендую пройти. Гра доступна як на PlayStation 3, так і на ПК. На жаль, продовження не очікується. Четверте місце Shadow of the Colossus та Ico. Обидві гри шедеври часів PlayStation 2. Я їх додав на одну позицію, оскільки вони мають дещо схожу графіку і продаються на одному диску. А якщо заглибитись в сюжет, то вони пов'язані. Ігри унікальні, цікаві, але досить короткі. Я й досі маю надію, що Sony випустить щось схоже. Сюжет романтичний і драматичний. Більше нічого не скажу. Краще ознайомтесь самі. Не лякайтесь англійської мови в грі, там все зрозуміло, а діалогів практично немає. Наступна гра Remember Me. Гра в досить рідкісному жанрі beat'em up. Це щось на кшталт файтингу на проходження. Дія відбувається у недалекому майбутньому в Нео-Парижі. Головній героїні стерли майже всю пам'ять, і вона, намагаючись розібратися в собі,
рятує світ, що опинився на порозі катаклізму. Сюжет дуже грамотно подається, графіка на високому рівні. Музичне оформлення ідеальне, без перебільшення. Гра досить складна, але це не псує задоволення від проходження. Наступною у нас іде God of War 3. Це знову слешер, на PlayStation 3 їх виходило досить багато. Але God of War особливий. В цій грі ми буквально шанкуємо ворогів. Кожен бій з босом викликає захоплення. Графіка крута і не поступається сучасним іграм. Також на PlayStation 3 були перевидання перших двох частин. Якщо не грали, то обов'язково спробуйте. Усі частини Бога війни варті вашої уваги. І попередні, і наступні, в яких головний герой Кратос бородатий із сином. The Last of Us очолює мій рейтинг, про неї чули всі. Хто не бавився, той, мабуть, дивився серіал. Це пригодницький бойовик у постапокаліптичному світі. Більшість вважають її грою про зомбі, але це зовсім не так. Це гра про соціальні відносини, про дружбу, про відносини батьків та дітей. Перераховувати можна дуже довго. Гра вражала реалістичною графікою на той час і зараз виглядає також достойно. Рекомендую спочатку пройти гру, а вже потім переглянути серіал. Гра набагато краще занурить вас у історію. Є російська крива локалізація, вона недостовірна, але якщо ви дуже боїтесь англійської, то можете спробувати.